З настанням осені в повітрі замість приємного запаху опалого листя відчувається їдкий сморід від спалювання сухих рослинних залишків. В пік паління повітря навколо стає важким і гірким. Таке багаття несе у собі загрозу для екології та людського здоров'я. Знаєте, що там взагалі довкілля атмосфері шкодить дуже сильно спалювання листя? Ми шкодить, та що? Здоров'ю шкодить. Ну, машина ходила, бо забрала, ні до другої, а так не годить. Ну, а на добриво? Прикро, що палії не розуміють користі опалого листя та сухої трави. Адже його можна використовувати як добриво, а залишки деревини є відмінним засобом опалення. Ось, до прикладу, в Дубовому місцеві активісти організували вивезення листя для подальшої його переробки на компост. Ми тут постійно селищна рада організовує, щоб опалювання в нас не було по вулицях, по господарствах, по всьому селищі, того, що ми то розуміємо, що то екологічне захворювання, то дітей, посторонніх і всіх приїжджих і проходящих селища Дубового. Ну, ми стараємося вивозити постійно, не лише тепер, а ми вивозимо листя. Там, коротше, вони, одна людина нас попросила, що вони будуть робити, як тіпа, ну, як вам сказати, у яму класти, вони перегниває, і потім, бо я так догорив. Там із одну людину, що каже, можете взяти це листя і перегнує зробити, і удобрення може бути на слідуючий рік, ще навіть можете картошку посадити і так далі, щоб просто не палити його. Екологи стверджують, що при спалюванні листя виробляються шкідливі речовини, через які у людей загострюються хвороби легень, серця, а також з'являються онкологічні захворювання. З димом у повітря також вивільняються діоксини, одні з найотруйніших для людського організму речовин. Додаткова проблема полягає в тому, що з листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що в рази посилює забруднення атмосфери. Шкода для здоров'я, звичайно, від цього також є. І особливо в осіб, які мають певні захворювання. І, звичайно, для всіх людей доброї волі. І з цим треба системно боротися на всіх рівнях. Це екологічне виховання, екологічна освіта, а також і робота церкви. Щороку ми даємо відповідні звернення, системно працюємо з цим. Варто додати, що спалювання сухого листя і трави заборонено законом. В разі його порушення передбачена адміністративна відповідальність, а саме накладення штрафу в розмірі від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а в деяких випадках навіть кримінальна. Тому, якщо ви застали людей за цією справою, зверніться в пожежну службу або правоохоронні органи. Подбайте про навколишнє середовище, власне здоров'я і безпеку оточуючих вас людей.